Прошу якусь праву руку підняти спочатку. І ще ліво. О! Ти не знаєш, як вітер співає для нас. Ти не знаєш, от я ладний вогня. Я згорив подивитись, чи більше прошу підходити до сцени. Ну, якщо хтось візьме картинку, а нас мало, то щоб ви бачили, що в мене є якась файна, така файна, ладна курточка. А тепер, поки ви плескаєте,